Лемки в Карпатах жили споконвіку і головні займалися спочатку пастерством, потім рівництвом. Жили бідні, але гідні. Даша притрапила меса в родині і вас поїхав на погріб в Рубіні. Всі си думали, що там кус пошій дивіці у почерзі родину відкрити. Ludzie, co tu przyjechali na te lemkowskie chaty, no to gadały, że jedą na Ukrainę. Ja gadałem, Boże, jakaż tu Ukraina, ta Ukraina na wschodzie jest, tam Lwów, Przemyśl, tam za Przemyślem Ukraina. A tu była Lemkowszczyna. Ale skoro werną w istej podoroży, tych da tam lepidu powił, Vera Boże. Східня Лемківщина була під впливом діянь українських діячів о поглядах проукраїнських. А вже від повіту Крушнінського, Ясинський, Нової Сонці, Горлиці була орієнтація барже русінська. Давно то було різно, віде, не було так, як тепер, щоб так було. Але люди якось були так щирі, десь любили товариство, сходили ми ще, щоб було весільше. І поспівали, навіть молоді, що танцювати ще вчили, як танці були інші, стародавні. Тут, хоч би нам дехто на органках був заграв, то ми ще досі натанцювали. То була радість була така. Були зими тяжкі дуже, ну то часом на Йордан вода скута була льодом, ну а в нас такий звичай був на Лемковщині, що треба було, як недалеко церкви була вода, то що виходило власне на ту ріку, там що витинало хрест в льоді і там потім вставлялося столик, вогли, люди з процесію виходили з хоронгвями, ксьонц, власне, і там пошвачав воду. Вони ще варшанували Лемка з поляками, то не було жодної біди, жодної війни. Жили як браття. Ти з Гути, вони там бідно жили в Гуті, до церкви, до костела, до Звиграда ходили. А так то ще тут до Крамта, до тої церкви грецької. Був фронт, перша лінія в Полянах, друга в Крамтині. Ми були під фронтом. День був спокій, а вночі стріляли. Также не забило дуже людей в Крамті, 4 особи тільки, так кривду нам не робили. Було так, якби хтось забив німця, цивіли, то забивали 10 осіб за одного німця. Ну і так, що тут на Гаубові забило двох німців, партизани забили. І прийшов Арбасан з Ясла. На Кригівці Крампніки, як і діти, якщо чи старші люди, чи молоді, швидко ставляли під плотом, бо швидко до розстріляння. До одного німця 10 осіб, 20 осіб наймали. Ну, я мої няню так перше називали, не тато, тільки няню. Були вітом 10 років в стані воєнні. Ну, і то ці люди ще швидко повували на віта. Żeby Wit oskarżył, że Sudnyć niewinny. A moi nianie przyszli, powiedzieli tak, że to ludzie Sudnyć niewinny. Ja za nich oddaję swoje życie. Лемки були громадянами Польщі. Як прийшов 39-й рік і війна з Гітлером, то були мобілізовані, так як і всі поляки. Досталися до російської радянської неволі. І в тій польській армії Андерса, між іншими, були і наші
з Лемківщини хлопці були святкояни. Принаймні я знам два назвиска. Jeden zginął pod Monte Cassino, Kołdra Mikołaj, a drugi przeżył, to był mój stryko, Pawolak Iwan. Boronili z mety Polski, a ona nie все nas boroniła. Wystarczyło powiedzieć, że gdy był winił UPA, bo ktoś się winił. Aresztowali i biut, bzialenia. І теж били, де маєш зброю, і де маєш УПА. А я не УПА не вію, а не зброї не мав при собі. А зброї до дябла було по лісах, по потоках і так далі. Ну і потім, як нас везли з Дуклі до Ясла, на УБ, то били нас страшні. To nie tylko mnie, ale wszystkich tak, którzy wezli, nawet Polaka, taki piątek był z Jasła, z miejscowy. A w Jaśli potem na stacji nawieszali na nas karabiny, amunicję i ludni z Polski nastawili, że zjimali banderowców w lisi. A to żaden nie był banderowiec, nie niewinny ludzie, prawda? Ale nas, i ludzie na nas pluli prosto, że to banderowcy. Така була доля, так і були час. Нечто було, що старі Русі виганяли з поляку, нищили поляку і большевик, Сталін бандитський і чистив Лемку з Карпат. Ту нас залишили на Карпатів. Це мого дня і це мого місяця, в липень, то було в липцю, ні? Ну і запукало військо, і ми за пів години майсо, і то до військо йшло, і стояло двох вояків коло хижи. Нігде не ходили, щоб не втекти до ліса, ні? Ну, і то є так, то було, ну така справа була, що люди пекли хліб, і треба було їхати, бо з люфами стояти, розумієте, а хліб зостав в пецу. Тут так і був, це припоминав Хомняк Джегос, я називав. Хомняк Гриць. По-лемківськи. Ну і він був на війні, прийшов з війни. Воював за Польську. Ну, щоб Германа знищити, ні, Гітлера, ні. Ну і так не було ради, бо сідовий конець. Як прийшов Пашик, то не там ще не пукуть, він бив мені цілу ніч. Таким був, таким чарний був, як хто. На самоут, на УБ, до Кросна і до півниці там, до сутежа. А так коляна вода, до води. Сам випор. Пішов. Я зараз слухав там. Я мислю, що якось вірме, певно, на пожарця мам такий, ж конець за мною. Але ви прийшов сам, то вже чоловік. Вже чоловік то є. А то був Сурп'янка, трохи на копальні працював, теж його забрали. Білі. Ми знаєш, що та білі. Ну, за що нас так побережемо. Так і ми пережили пекло в Другій війні світовій. То світ не відділ. Як то споминам, то не можу ані спати, бо мені ще то денно припомінати.
Старі хлопці на заході ще спотикали, то вболівали страшно, як і зробили українцями. По війні зараз. Були ми українці, кожен українець. Але я не єм українцем, я єм русином, руснаком. Найшутки бортаки, то пам'ятають, вже на цілим світі наше поважають. Інші би ще хотіли нашого навчити, але кібортаки не хочу грабити. Європейська унія меншини попера, далем коза чужим не вся фурт розсера. Треба нам зачати своє шанувати, бо зараз не буде уж у чим співати. Каждый лемко заходу дуріє. Нова мода тепер, всіх преоначат. І наші молоді барся там полачат. Старі тіща ганьблят, по своєму радити. Василь не міг того не як зрозуміти.